Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Нам надзвичайно приємно, що вечір прем'єр від творців світського життя став гарною традицією для всіх вас. Вера, ти звідки тут? Секундочку. Thank you. Друзья, всем привет, коллеги по цеху. Слушай, ты, я сейчас, Катя, я быстренько, тебе цветы, быстренько. Олег. Дякую, никто же не подумает про Катю, мужики. Только одна женщина со звездой подумала, чтобы Кате было приятно. Открывать это. По-перше, ти в своєму костюмі з Євробачення, але цей костюм був у музеї в Стокгольмі. Так, да, це правда, це правда. Ти його поцупила? Послухайте. Поки Данилка спить в X-Factory, я мотанулася в Стокгольм. Мамі теж понравилось, я там записала пісню. Работаю в основному на Западі. Якщо ти вже вийшла на сцену, ми тут сьогодні згадуємо з зірками пісні одне одного. В тебе взагалі є улюблені пісні твоїх колег? Я очень люблю эту песню, я куплеты не осилю. Ну так, для расслабона. Забыла, как зовут гитарист? Володя. В Украине надо аккуратно с этим именем, отдай ты. Друзья, давайте вот сёрбнем этого шампанского. Кадюш, возьми. Ты же не кормишь уже, не? Друзья. Знаєте, з новим роком, щоб він не вийшов для нас всім боком. Давайте. За нашу країну в смартфоні. А хто бачить нас, то зразу. Мама, чуть далі. Малолеток всіх русить. Я тільки фрагмент. Так, для расслабона, потім, Катя, виріжете. Окей? Сейчас рыдать буду. Ой. Незабудка, мой любимый цветок. Воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю, что любить могут одни девчонки. Незабудка, мой любимый цветок. Воздушный поцелуй. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю, что любить могут одни девчонки. Як гарно, який прекрасний кавер.